Аудіокниги українською від студії «Калідор». Леонід Данільчик. Недобрий. Світлофор заблимав, і зелений чоловічок змінився яскравим червоним кругом. Женя зупинився, заклав нижню губу на верхню та видобув телефон. Задумався над вибором треку. На екран вистрибнуло повідомлення. Давно очікувана відповідь на вчорашнє послання кудись у невідомість на лінії фронту. «Все норм. Порядок в голові. Ситуація 4-5-0. Ти що?» «А я що?» – подумав Женя. «Я зашибісь». Іронічно покривився і, коротко глянувши на сигнал світлофора, перетнув дорогу. У вухах знову залунала якась блюзова композиція. Від початку війни не сприймав нічого бадьорого, лише плаксиві підвивання губної гармоніки. Пальці пробігли по екрану, вишукуючи відповідні літери у месенджері. Поспішав відповісти. Нечасто випадала можливість перекинутись кількома фразами із друзями, що мерзли у багні окопів. Нерозбірливий звук відволік увагу. Женя відірвав очі від смартфону і недобре втупився на двох підлітків. Щось ніяково просили. Не вникаючи у суть прохання, видобув 3 цигарки. Одну встромив собі в рот, решту віддав дітям. Хлопці запротестували. Женя, покривившись, вийняв навушник. Із сумбурної тиради стало зрозуміло, що підлітки просять купити їм їжу. Женя затоптався. Розгублено оглянув смартфон у лівиці і цигарки у правиці. Музика не давала скупчитись думкам, а екран миготів новим повідомленням із войовничого сходу. Розсіяний погляд пробіг по зніяковілих прохачах. Охайно одягнуті, не жебраки. Женя пошкрябав ніздрю та поглянув на хатинки-бокси для переселенців із окупованих територій. Вікна, оббитих вагонкою кубиків, світились понівеченими долями у вечірній півмряці спального району. Промайнула думка, що його квартиру у панельному будинку із окремим санвузлом можна віднести до категорії апартаментів. У долоні опинився гаманець. Женя вишпортав купюру номіналом у 200 гривень та мовчки простягнув дітям. Отримав відмову у супроводі метушливих жестів. Женю перекосило. Згадав про незавершену переписку і грубо буркнув: «Я не буду із вами возитись, самі купуйте!» Але хлопці лише розчаровано замовкли, потупились і повільно відійшли. Женя тихо вилаявся. Гаркнув: «Ходім!» Підлітки насторожились, але безапеляційність і різка та владна поведінка чоловіка підкорили їхню волю. Поплантались за незнайомцем. Женя, не озираючись, завернув за ріг. Відкрив широкі скляні двері ресторану і поглядом загнав дітей всередину. Кельнер блиснув усмішкою та із ввічливими вітаннями провів трійцю до вільного столу при панорамному вікні. Женя відхилив жестом меню і коротко наказав: «4 тако і 2 стакани апельсинового фрешу. Все!» Офіціант зник, і Женя одразу занурився у смартфон. «Дали молодшого сержанта», – повідомляв екран. «А відпустку не дають, бо я, бля, шикарний навідник. 4 останні пуски філігранно у точку». Женя подумав, що нахрен Вові той сержант. Краще 10 днів у тилу. Але відповів чемним вітанням.
Принесли замовлення. Женя відсунув їжу дітям. Дістав зубочистку і довго колупався у карієсі, спостерігаючи, як хлопці намагаються втиснути у рот габаритну страву. Вдавалось їм це погано. Інгредієнти рясно засипали стіл. «А ти, ви не голодні?» Хлопчина душив однією долоною тако, а другою намагався ловити під підборіддям шматочки м'яса та овочів. Фраза вийшла зажованою, і Женя насупився у намаганні розібрати слова. Збагнув та відповів: «То дорого, не мій формат». Діти перезирнулись, але Женя обірвав дискусію грубою реплікою: «Не моч мене, жуй!» Ендокринологічний центр не тішив своїм виглядом. Зашарпаний лінолеум торочився з-під плінтуса, посірівша плитка на стінах разила хлоркою. Женя зиркнув на стареньку прибиральницю, що із зусиллям переставляла напівпорожнє відро. Тут його дратувало усе, а особливо нескінченна черга. В грудях затиснуло, і одразу виникло недоречне бажання запалити. Пальці рефлекторно намацали пачку міцних цигарок. Легким тютюном Женя зверхньо нехтував. Врешті медсестра покликала і його. Уважно оглянула напружене обличчя та взялась міряти тиск. Стрілка здригнулась на позначці 180 і відновила свій плавний біг на 120. «Ви із таким тиском ходите?» – не то докорила, не то запитала його жінка. Женя не відповів. Покірно відкрив рот і отримав кілька крапель якогось зілля під язик. Бажання запалити підсилилось, а з ним і нетерпіння вибратись назовні. Укол інсуліну та кривий підпис у зашарпаному зошиті звільнив Женю. Він вихопився геть із храму цукрових діабетиків. Встромив цигарку у зуби, але не припалив. Так і крокував, розжовуючи м'яку ж фільтра в кашу. Вдома розкрив холодильник, покривився на асортимент дозволених продуктів, вибрав варену моркву і запхав блідо-червоні конуси у мікрохвильовку. Загудів телефон. «Так, Лідусік». Динамік затріскотів уривчастою, мало не історичною скоромовкою. Женя не перебивав. Потягнувся, вимкнув мікрохвильовку і повільно витяг все ще холодну моркву. Оглянув страву і спитав: «Яка палата?» Отримав відповідь та, не вдаючись до банальних слів втішання, повісив слухавку. Касирка супермаркету оглянула набитий фруктами пакет та нишком усміхнулась. Женя відрахував потрібну суму і чомусь відчув потребу виправдатись. «Я на суворій дієті. Їм лише моркву та буряк». Дівчина крякнула смішком та відповіла: «Добре виглядаєте, як на моркву та буряк». Женя скептично оглянув результати свого ожиріння, що нависали над ременем. Стис пальцями пухкі щоки і суворим голосом промовив: «Ви знаєте, як потрібно старатись, щоб виглядати так лише на моркві і буряку?» Серйозний вигляд покупця не дав змоги зрозуміти, чи це жарт, чи дивакувата нісенітниця. Тож касирка міцно стиснула губи, аби не розсміятись. «Ти як тут зарисувався?» Вова якось сором'язливо спробував прикрити ковдрою порожнечу ампутованої ноги.
«Твоя сестра набрала». Женя підсунув табуретку ближче до ліжка і байдуже оглянув шестимісну палату. «Хутко тебе транспортували. Неочікувано». Вова відмахнувся, покосився на фрукти та попросив. «То ти дарма. Я шоколаду хочу. Відписувати на повідомлення треба». Перезирнулись. Чорний гумор не викликав усмішок, але настрій дещо покращав. Женя сіпнув кутиком губ і сказав. «Розказуй». «Що?» – не зрозумів Володя. «Та все підряд. А не хочеш, то мовчи. Я тут посиджу, у вікно повтикаю». Приятелі закрякали, і хвиля безпричинного сміху одразу захопила усю палату. Поранені солдати реготали, зойкували від болю і далі заходились у гнітючому вихорі веселощів. Зазирнула медсестра. Її поява викликала новий сплеск, і вона боязко оглянула шумну компанію калік. Повагалась, але вирішила не колоти заспокійливе. Женя покинув центр реабілітації після чергового навідування. Озирнувся на гарно облаштований фасад і схвально похитав головою. Крута установа. Володя уже бадьоро стрибав на своєму пружинному протезі. Фартовий. Один із тих, кому усміхнулась казенна фортуна і безкоштовно вмонтувала штучний еквівалент замість біологічної кінцівки. Потреба у подальшій доставці шоколаду і моральній підтримці відпала. Женя рушив до ринку. Заклав наушники і одразу витяг. На розі скручена сухенька бабуся трусила прозорим пакетом із яблуками. Женя несвідомо посміхнувся. Глибокі борозни густо потворили плоди і скидались на мініатюрні зліпки помереженого старістю обличчя. На коротке питання «Скільки?» стара надивом яким голосом задріботіла. «Та то на 2 гривні, хіба ж то гроші? Та візьми, 2 гривні, та то не такі вже погані ябка. 2 гривні – то не гроші». Женя поморщився і жестом обірвав промову. Повагався між купюрою у 500 і 100 гривень, вибрав менший номінал. Візити до Володі і приятельство із підлітками із хатинок боксів сильно підмивали скупий бюджет. Взяв пакет і струснув. Понівечені зневодненням яблука, наче криво із докором посміхнулись. Зітхнув. Грубим жестом вирвав у бабці банкноту і натомість всунув 500-ну. Розлючений власною спонтанною щедрістю, завернув за ріг та злостиво жбурнув набуток в урну при магазині. Кинув прощальний погляд на фрукти і підвів очі. Із 3 сторін шлях заблокували парубки у камуфляжі. Перевірка військово-облікових документів. Женя байдуже подивився на фасад будинку, котрий унеможливлював 4-й напрямок руху. Лівицею витяг гаманець і, не розгортаючи, передав складену у 4 копію тимчасового посвідчення. Надалі, розглядаючи стіну, проговорив. «На обліку. Обмежено придатний». І одразу відповів на передбачене запитання. «У ТЦК наказали очікувати дзвінка». Старший патрульний прочитав вголос район прописаного у посвідці центру комплектації. Дістав мобільний та набрав номер. Уже притиснувши слухавку до вуха, пояснив Жені свої дії. «Може, ви трубку не берете?» Женя смикнув кутиком губ.
витяг пачку цигарок, запропонував військовим і сам встромив собі у зуби цигарку. Припалив. Мовчки диміли, доки притишені гудки розчинялись у тиші провулку. Клацнуло. Патрульний привітався із невидимим співрозмовником. Наказав знайти справу. Продиктував прізвище та номер посвідчення. Закусив верхню губу та відійшов. Крізь струмені диму Женя нахабно розглядав військових. Намагався відгадати, хто перед ним. Ті, хто повернулись після важкого поранення, чи ті, кому вдалося безпечно прилаштуватись. Патрульні ніяковіли, що дивувало Женю. Врешті старший безгучно вилаявся та різким жестом повернув папірець. Мовчки кивнув колегам, і патруль зник у звичайній автівці із міськими номерами. Женя повільно склав копію документу і акуратно всунув у кишеньку гаманця. Сплюнув на вуглик недопалка і пожбурив його на пакет із яблуками. Хлопчаки смачно хрумтіли шаурмою на сходинках супермаркету. З подивом розглядали, як Женя інтенсивно всмоктує одну цигарку за другою. Забринів телефон. Володін голос весело запросив приєднатись до гамірної компанії. «Звиняй, старий, у мене купа справ», – сухо проскрипів Женя і, не чекаючи відповіді, скинув дзвінок. Поряд пчихнув малий. Втер носа і заходився виколупувати нігтем кусок капусти з-поміж зубів. Не відриваючись від процесу, запитав: «А чого ти не йдеш?» «А чого туди йти? Він із друзями. У нас немає спільних інтересів». Хлопчина уважно роздивився видобутий зелений клапоть і розгублено поцікавився. «Тобто?» Женя пояснив: «Ми не друзі. Так, знайомі. До війни майже не спілкувались. Хіба десь випадково». Малий довго і розсіяно жував і врешті склав каскади думок у запитання. «А чого ти до нього у лікарню ходив? І взагалі переписки?» «З почуття провини». Хлопчина не зрозумів відповіді і продовжив свій наївний допит. «Але ж він тебе кличе!» Обличчя Жені перекривила посмішка. Зиркнув на малого співрозмовника. «Повитирайся, мурзатий!» Зробив затяжку і промовив: «А Вова кличе так, з вічливості». Підлітки наполегливо злизували із зубів залишки пікантних приправ у бажанні якнайдовше розтягнути смачне задоволення. Трохи помовчали. Женя запалив чергову цигарку. Відчув, як пульс пробився до скронь та загупав своєю тривожною канонадою. Загасив щойно запалений недопалок і кинув його поміж прутків каналізаційної решітки. Малий, так нічого й не второпавши, насупив брови і уточнив: «А що ти йому винен?» «Кому?» – перепитав Женя, збагнув і прокарбував: «Те, що добровольцям іти боюсь, а примусово не беруть. Діабет». «Що?» «Не муч мене! Жуй!» – гаркнув Женя, чим припинив подальший допит. Погляд ковзнув по вимазаних майонезом обличчях дітей, по їхніх одежах, чистих і навіть дуже пристойних. Перестрибнув на охайні хатки-бокси, пробігся доглянутим майданчиком для дітвори.
Згадалось власне обдерте дитинство 90-х із розгулом бандитизму і повсюдними злигоднями. Але чомусь воно видалось щасливим. Погляд повернувся до дітей, чиє минуле стерли бомби, а майбутнє залежало від вправної роботи ППО. Женя злостиво харкнув. В його дитинстві не було війни. Леонід Данільчик. Недобрий. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Дякую автору за його творчість та дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі. Нагадую, що у описі до відео є посилання на сторінку автора на аркуші. Підписуйтесь, адже української має бути більше. За можливості, підтримайте вихід на цьому каналі нових книг. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Monobank, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося знову у наступному творі. До зустрічі, панство, на Калідорі!